«Як парость виноградної лози, плекайте мову». Ці слова Максима Рильського відомі усім з дитинства. Проте, на жаль, тотальна русифікація майже витіснила чисту українську мову з сучасного лексикону. Саме цій проблемі і був присвячений круглий стіл про мову як основу української культури. Сьогодні українська мова знаходиться в ситуації, коли і є чим похвалитися, і є чим журитися. Так складається і політична, і культурна, і освітня ситуація в державі, що української мови нам треба. Ми ще не все зробили те, що треба для розвитку, для широкого використання і в сфері освіти, в сфері культури, та й в нашому повсякденному житті. І на це є різноманітні причини. А з іншої точки зору, я хочу сказати, що в нас є мільйон шансів використати українську мову, мільйон можливостей розвивати її. Головне – цього прагнути. Під час зустрічі учасники обговорювали актуальні проблеми української мови і мовлення, а також закликали контролювати чистоту своєї мови. У спілкуванні взяли участь відомі літератори, викладачі, бібліотечні фахівці, а також молодь, яка радо поділилася своїм поглядом на проблему. Ця проблема є дуже актуальна, тому що зараз молодь і найстарші люди вживають помилки, допускають помилок в культурі мовлення, не бажають вивчати мову, тому що говориш, а навіщо це мені потрібно, мене і так зрозуміють. Вони вважають, що українську мову мають володіти лише професора, викладачі, вчителі. Насправді мови всі повинні володіти, тому що мова – це показник нації. Однією з найбільших проблем розвитку української мови, на думку письменниці Ніни Шмурікової, є те, що українці переважно спілкуються суржиком. Ось така проблема, як проблема чистоти української мови, вона завжди була важливою, актуальною, але, як я бачу, на сьогоднішній день у зв'язку із останніми подіями в нашій Україні, взагалі в цілому, мені здається, що посилилась необхідність дбати про чистоту саме української мови. Тому що навіть офіційні джерела, особи і так далі посилюють таку російськомовний якийсь такий свій етикет, показують в таких умовах дуже непросто мові, от, наприклад, українській нашій, бути такою чистою, це дуже часто переходить всі норми літературні мови. І тому ми бачимо ось такий страшний суржик. Плекаючи українську мову, дбаючи про її розвиток, оберігаючи її самобутність, ми зберігаємо національну культуру. Богдана Юсипович, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.